Слава Господу! Прочитаємо Слово Боже, записане в другому посланні святого апостола Павла до Тимофія, розділом 3, віршами 14 та 15. «А ти втім пробувай, чого тебе навчено і що тобі звірено, відаючи, тобто знаючи тих, від кого навчився був ти. І ти знаєш з дитинства Писання Святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса». Прочитаємо друге місце в Євангелії від святого Луки, розділом 2. Але перед тим скажу слово, що коли, так як написано, виповнилося 8 день Ісусу, нашому Господу, виконалося слово над ним по закону. Потім, коли виконалося нашому Господу на цій землі 40 днів, то ми читаємо у Божому Слові також, що дитина росла і скріплялася на дусі. А також прочитаємо Боже Слово, Євангеліє від святого Луки, 40-й вірш цього ж самого другого розділу. «А дитина росла та зміцнялася духом, набираючись мудрості, і благодать Божа на ній пробувала». Це сказано про 40 днів, коли за законом Мойсеєвим виконалося слово над нашим Господом Ісусом Христом. Але я прочитаю ще один вірш, останній вірш цього другого розділу від Луки, 52-й вірш. «А Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога і людей». А ці вже слова записані євангелистом, коли нашому Господу вже на цій землі виповнилося 12 років. 12 років, коли він був знайдений Марією, Йосипом у храмі в синагозі. Ось, коли ми читаємо, що наш Господь зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога та й людей, тому перед нашою молитвою я коротенько хочу звернутися до нас, як зростаємо ми, як діти Божі, і як зростають наші дітки, яким дарував нас Бог. Спитаючи кожної дитини, спитаємо кожного сина і дочку, особливо вчителі, повірте, якщо діти дуже не люблять учитися, і ми, як коли в школі, наша найбільша мрія, як дитини, скоріше б нам вирости з тієї школи. Як діти мріють вирости? Це природнє бажання дитини. І татові, і мамові, кожного бажання тата і мами теж бачити правильний розвиток своєї дитини. Який розвиток? Правда, ми бачимо, щоб наша дитинка зростала, коли зростає віком, щоб на ній була благодать Божа і щоб на ній була мудрість Божа. І коли ми дивимося на це зростання, коли ми говоримо, що мудрістю зростає, ми дивимося, як наша дитина зростає розумово, інтелектуально. Коли ми кажемо, що наша дитина зростає віком, то ми дивимося на те, як вона тілесно, те, що ми можемо побачити, як вона зростає з року в рік. Можливо, є батьки, що навіть можуть вимірювати 1 січня щороку нового року свою дитину. Як вона зростає, те, що ми бачимо. Коли ми читаємо, що зростав наш Господь ще й благодаттю, це вже є духовний ріст. Коли ми читаємо в Галатії 5:22 про плід Духа, ми говоримо те, що як зростає наша дитина в любові, в радості, в мирі, в довготерпінні, в милосерді, добрості, віри, в лагідності і в здержливості. Коли ми читаємо також, що як побачити душевний розвиток нашої дитини, а це вже більш складно, правда? Це вже непомітно. Але до моменту, коли починає наша дитина говорити, і ми, коли відкриваємо свої уста, ми бачимо, чим наповнена наша душа. І коли ми подивимося, як ми були духовні діти, і вже тепер стали, і повинні вже бути духовними батьками, і ми коли подивимося на себе, у яких сферах в своєму житті, наприклад, я зріс мудрістю, я зріс благодаттю, я зріс віком духовним. І ми дивимося, в тій сфері я дякую Господу, я став набагато краще, у мене все більше виходить, я більше стаю кращим. А деякі сфери ми подивимося, що там за них соромні. Ми навіть в деяких сферах можемо бути гіршими, ніж були до
покаяння, до увірування, правда? А якщо подивимося ще на одну сферу, то ми, якими були, такими і залишалися. Правда? Такими були, такими і залишалися. Тому є рівні такі, три рівні. Став кращим, став гіршим, а можливо залишився таким самим. Залишився таким самим, як і був. Ми батьки природньо, фізичні батьки, кожну свою дитину, що? Так стараємося виховати, так стараємося навчити, так, як російське слово каже, воспітати, щоб чим далі, щоб моя дитина менше залежала від мене, правда? Все менше, ми хочемо її в життя відпустити, правда? Але в нашого Господа не так. Ми, як діти Божі, Господь все робить, що ми чим більше залежали від Нього, чим більше залежали від Нього. Друге Петра, 1:2. Починає це слово так, обіцяючи нам, що благодать та мир у пізнанні Бога Ісуса Господа нашого. А також, давайте прочитаємо це саме послання 2 Петра 3:18. А воно вже закінчує це слово, спонукаючи нас зростати в цій благодаті і в пізнанні Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Боже Слово починає нам ще раз, каже, що благодать та мир у пізнанні Бога Ісуса Христа. Але вони, благодать Божа і пізнання нашого Господа і Бога нашого Ісуса Христа, повинні зростати, повинні виростати в благодаті ми нашому Господі і в Його пізнанні, як нашого Спасителя. Тому я б хотів би сьогодні ще раз і ще раз устами апостола і словами його до церкви в Ефесі 4:13 сказано там таке слово, щоб ми стали зрілими у міру зросту Христової повноти. Ефесян 4:13. Щоб ми стали зрілими у міру зросту Христової повноти. Ще незабаром кільканадцять хвилин, і діточки будуть перед нами на руках батьків своїх. Мрія батька, щоб віддати, посвятити свою дитину, щоб вона зростала у міру росту Христового, в благодаті, в своєму фізичному розвитку і зростала, як колись зростав наш Господь на цій землі, у благодаті, повній благодаті. Ми бачимо, що наших діток, коли ми віддаємо в школи, ще тільки навчилися говорити і ходити в п'ятирічному віці, вже наших діток вчать нажимати три кнопочки, правда? Якщо якась трудність, якась проблема або труднощі, щоб наші діти знали, куди кликати. Колись в Україні там було три цифри – 01, 02 і 03. Але коли ми прислухаємося, коли їдуть ці емердженсі служби, у них звуки, сирени дуже різні. Ми повинні розрізняти, хто вміє це розрізняти, по звуку знає, яка це служба їде на 01 або на 02 або на 03. І тут в Америці теж різні служби. До чого я веду? Ви розумієте, я хочу сказати, що наші слова дуже впливають на тих людей, що навколо нас, що навколо на інших людей. Наші слова можуть бути як оцей, або наше життя як небезпечний матеріал. І ми тоді, правда, як бачимо якусь небезпеку, навчені викликати службу. І якщо якась небезпека, особливо по здоров'ю, ми мріємо, щоб ця емердженсі служба негайно, в секунду, просто прилетіла до нас. Правда? Кажемо, чому ви затрималися, чому не швидше? Я хочу нагадати, в Ісаї 6:5 написано, що коли Ісая казав: горе мені, бо я сиджу посеред народу нечистого. А вже в Ісаї 6:6 написано, коли він узнав, коли він дізнався свій становище, коли він побачив святого Господа, то написано: і прилетів до мене один із серафімів. Дорогі батько, дорогі мамо, я б сьогодні хотів, щоб твоїми і моїми кнопками сьогодні було до небесах, в небеса. Коли ми кличемо до нашого Господа, то ми пам'ятаємо, що Боже Слово устами пророка Ісаї записано, що прилетів до мене один із серафімів. Як би ми хотіли сьогодні кликати до служби небесної, щоб до твоєї моєї дитини прилетів серафім, прилетів ангел, щоб охороняв. Ви скажете, як закріпити це ще одним Божим Словом? А будь ласка, Матвія 18:10. Стережіться, щоб ви не погорджували ані одним із малих цих. Кажу, бо я вам, що їхні ангели повсякчасно бачать обличчя мого Отця, що на небі. Ангел твоєї моєї дитини повсякчасно, пощоденно бачить лице Боже і заступається за твою і мою дитину. Тому давайте ще раз і ще раз кликати до тієї небесної служби, яка щоденно 24 години на день, вона слідкує за твоєю моєю дитиною. Тому бажання батька і мами сьогодні віддати для цієї служби, віддати в це служіння в руки Божі. Ви знаєте, коли говорити про руки матері, є дуже багато місць.
Часто проповідуючи навіть до молоді, ми беремо точку відліку юнацький вік. Багато в Біблії сказано, що богобійний з юнацького віку. Я боюся, каже в іншому місці, Бога ще з юності своєї. А як взяти точку відліку дитинства? А казан, перша точка, яка ми бачимо, якою відштовхуємося, щойно нами зачитане. А Ісус зростав мудрості і віком та благодаті в Бога і в людей, ще з малесеньких, з дитинства свого. Коли ми читаємо про Моїсея, 2-3, написано, і взяла йому скриньку, а перед тим материнські руки, скільки могли, 3 місяці ховали свою дитину і поклала цю свою дитинку в цю корзину. Написано, можливо, в діток наших складається враження, що у води його пустила, в річки мутні цього ні. Але написано у Божому Слові, поклала його в очереті на березі річки, і там цю ж дитинку Моїсея знайшли. Правда, материнські руки, скільки могли, материнські руки тримали це дитятко. Ми читаємо про Самуїла в першій книзі, Самуїлові 2:19. А малу і верхню одежу робила йому мати його, і приносила йому з року на рік, коли приходила своїм мужем приносити річну жертву. Так, він відданий був служінню, відданий був у храмі служити Господу, але материнські руки не забували свого дитяти. Вони знали, і тільки мама знала, наскільки мій син виріс цього року, і вона написано, щороку приносила йому верхню одежу, що відповідала його розміру. Знала це зростання свого сина тільки мама. Ви знаєте, коли ми читаємо про пророка Даниїла і його друзів, то книга пророка, перше, що нас вражає, 1:1-8, написано, що коли поклали перед Даниїлом і друзями цю їжу, то Даниїл в своєму серці сказав, що він не буде осквернятися цією їжею. Це окрема тема сьогодні, яку їжу готуємо ми своїм дітям. Чи ця їжа здорова, чи ця їжа приправлена нітратами, красива на колір, красива, щоб нас смакові якості дітям преподати. Але результат цього отравлення нітратами пізніше буде виявлений. І ось ми читаємо в книзі Даниїла 3:21. Того часу ці мужі були пов'язані. Я особливо, здається, вже читав це слово. Воно дуже рідне і дуже близьке нашому серці. Того часу ці мужі були пов'язані в своїх плащах, і в своїх сорочках, і в своїх шапках, і в своїх убраннях. І написано 3:27. Огонь не мав сили над їхнім тілом, і їхні плащі не змінилися. Щоб їм, нашим діткам, правда, готувати те, щоб вони вдягали своє, духовний одяг, щоб вони вдягалися і зростали в Божому зрості, у Божій благодаті і Божій премудрості, але з умовою. Ці дітки, розумієте, я не знаю, скільки їм віку було, але це були юнаки, вже навчені, що триматися свого, те, що передало від тата і мами, навіть в іншій країні і в іншій землі, вдягнутися в своїх плащах і в своїх сорочках, в своїх штанах і в своїх убраннях. І написано, що ніякий вогонь не торкнувся їхнього одягу, і плащі їхні не змінилися. Кожен батько – це також чий син. Я хочу сказати тільки два коротенько перед нашою молитвою, два приклади негативні. На жаль, перший приклад – це книга Суддів 5:30. Тож одна мама. Це довга історія, як треба було вирішити питання з ще одним ханаанським царем, який йшов на Ізраїль. Тоді четвертим суддею Ізраїля була цариця Девора. Вона покликала ще одного, він сказав, якщо ти, як мати Ізраїля, підеш, я піду з тобою. Була битва, і Ізраїль виграв. Але сказано про одного воєначальника, Сісера його ім'я. І його мама сказала дуже такі сумні слова. Коли його не було, вона його чекала. Для нас образ мами – це зажурене обличчя, яка випроводжує, зустрічає свого сина чи дочку, потім випроводжує. І кожна ця зустріч – це велика журба. Тому що дійсно, як сказав поет, в цій зустрічі з мамою радість і журба обнімаються. Мама тебе з радістю зустрічає, але вже готує свою сум і журбу, бо буде тебе сину і дочку випроводжувати. І ось ця мама, сісерина мама, зустрічаючи свого сина, сина вже немає на цій землі, син ганебною смертю загинув. Але слова мами такі, каже, де ж мій син? І відповідають їй молоді дівчата, ні, вона сама собі відповідає такі слова. Здобич ділять, бранок, тобто дівчат, по 2 на кожного ділять. Мамо дорога, в чому ти виховувала сина свого? Він полонить, він горе приносить Ізраїлю, він приносить, а ти, мамо, сидиш і виглядаєш, і не думаєш, що він ще живий, повернувся з війни, а ти думаєш, що він здобич ділить, гаптовану, там золото на тому одязі, срібла, всяких цяток, всяких там монеток. Ти, мамо, про це про сина думала? Ти думаєш, що він там ділить собі?
І так далі, і так далі, а сина твого нема. Ми читаємо ще один приклад, коли пригадуємо дітей, які насміялися над Божим пророком Єлисей, який йшов у Божий дім у Бет-Елі. І це було за містом. І коли ми читаємо, що це за містом, це не просто малесенькі дітки. Писання каже «малі хлопці». Це не малі дітки, це інше писання каже, переклад каже, а це юнаки. І що сталося? Сталося прокляття. Іноді так буває, що... Каже, незаслужене прокляття. Так, незаслужене воно вітром відлетить. А якщо, дитино моя дорога, стоїть заслужене, то подумай. В цій історії я не хочу переповідати. Хочу наголосити тільки на двох моментах, які дуже мене вразили буквально на цих днях. Коли Ілля кинув свій плащ, і оце перше питання, я хочу сказати тато і мамо, оцей, мені здається, плащ, на який одягнув або в руки взяв Єлисей, оце татові якомусь, якоїсь мамі в хаті своїй, оцей плащ не давав спокою. Скільки судів і пересудів, скільки критики, скільки на служителя, на пророка прийнявся Єлисей, і поряд слухала дитина. Потім, вийшовши за місто, стільки багато дітей, вони зустріли цей плащ, вони зустріли оцей плащ, в якому була подвійна сила дана Єлисеєві, бо так і написано, що подвійною силою зійшла Божа сила і сила Духа на нього. І оцей плащ, оці діти побачили, і вони почали сміятися над Божою людиною. То подумаєш, чи ми вчимо і чи чують наші діти, коли ми теж щось подібне робимо з служителями, з пророками, з усіма служіннями в церкві нашій. Подумай, дитино, чи не мав такому плащі в твоєму дому, який тобі не дає спокою. Правда, прийняв плащ, знову буде мучитися, знову буде на старому, знову по слову його, як це неприємно. І друге, що мене вразило, що нас повинні сьогодні зв'язати наші руки, можливо, в чому? Дітей і батьків. Коли покликав Ілля Єлисея, то я здивувався цим словам сьогодні. Він каже, відпусти мене, відпусти, я хочу до тата і мами прийти їх і поцілувати. Розумієте? Поцілунок тата і мами – це про щось говорить. Правда? Це про щось говорить. Дорогі тато і мамо, коли останній раз тебе цілувала твоя дитина, незалежно від віку, тому що не сказано, скільки років Єлисею. Оце мене вразило. Тому нехай оцей, правда, каже, відпусти мене, я піду. Але не ті 12 пар волів, не ті, що були потім принесені в жертву, все їхні реманенти ярма попалені. Я пам'ятаю ці слова сьогодні і нагадую тобі, батько дорогий, коли нас останній раз дитина цілувала, навіть відправляючи в подорож, відправляючи на служіння, пам'ятай, що Єлисей справді підійшов до нього Ілля, кинув на нього свій плащ, і той позаставив своїх волів. Да, це важливо, але побіг за Іллею і сказав, нехай поцілую я батька свого та матір свою, та піду за тобою. Які хороші золоті слова. І перед самою молитвою, ви розумієте, ось в моїх руках тримаю я олівець. Одного разу я свого вчителя запитав, і він сам сказав, діти, не дивуйтеся, чому я тримаю олівець в руках. Ви знаєте чому? Він зв'язує мої руки. Довго слухати лекцію 45 хвилин, розумієте, емоційне. І він каже, тримаючи оцей олівець, я руки маю зв'язані, вони мене тримають. Я сьогодні хочу нагадати нам коротеньку притчу про олівець. Ви знаєте, коли ми на нього дивимося, ми повинні своїй дитині сказати, як зростати. Якщо ти хочеш дитину зростати в благодаті Божої, в Богопізнанні, і щоб премудрість Божа була на тобі, пам'ятай перший урок цієї притчі про олівець, ти повинна бути в чиїсь руках. Дитино моя, не виривайся з рук Божих. Хочеш, щоб тобою Господь користувався? Тримайся в руках Божих і будь завжди в руках Божих. Дитино, другий урок для тебе. Ти будеш писати, ти будеш часто писати і робити помилки. Пам'ятай, завжди помилку тобі Господь дасть шанс витерти. Тебе буде завжди можливість витерти свою помилку. Третій урок, пам'ятай, що найголовніша частина в цьому олівці – це його серцевина, якою Господь до тебе буде говорити. Це твоє серце, це твої емоції, це твій розум. Пам'ятай про це, пам'ятай. Тому я хочу сказати, що те, що нам Господь дає, це дар Божий, це діти, які в'яже покоління, зв'язує, в тому наша сила. Але і також пам'ятаємо, що при мудрості Господній, пам'ятайте ще раз, який нам дає Господь сьогодні урок, що ми повинні писати,
Третій чи четвертий урок. Ми повинні писати на будь-якій поверхні, чи це нам подобається, чи не подобається. Завжди ми будемо залишати слід, служачи нашому Господу. Тому пам'ятайте, і останній урок, пам'ятайте теж, нагадайте собі і діткам нашим, що час від часу цей олівець треба застругувати, правда? Дуже боляче і дуже неприємно. Будуть труднощі і переживання, будуть проблеми, правда? Не раз буде боліти серце, буде, але треба для кращого писання, щоб тебе краще використовувало, і ти залишався слід, час від часу тебе будуть загострювати, будуть проблеми. Тому давайте придамо себе і наших діток в руки Божі, щоб ми навчилися цієї премудрості і зростали, щоб ми бачили і раділи, що наші дітки зростають так, як зростав їхній Спаситель і Господь Ісус Христос в міру зросту свого фізичного, в міру зросту на ньому благодаті Божої і премудрості нашого Господа, Бога Святого. Амінь.